Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Верховна Рада ухвалила законопроект про виборчий кодекс з відкритими списками. За проголосували 230 нардепів проти 8. Як це було? Дивіться далі у відео. Голосування безпосередньо за кодекс. 230 за! Виборчий кодекс прийнято! Я вітаю цей зал Верховної Ради України. Виборчий кодекс України з відкритими списками 31-12-1 прийнято всіма правками, які дав Черненко. Вітаю, друзі! Це перемога! Зокрема, депутати з Тернопільщини голосували так. За проголосували шестеро нардепів. Це Ігор Побер, Тарас Юрик і Микола Люшняк з фракції партії «Блок Петра Порошенка», Роман Заставний і Володимир Соляр із фракції партії «Народний фронт», а також Тарас Пастух з фракції партії «Об'єднання «Самопоміч». Проти проголосував Олег Барна з «Блоку Петра Порошенка», і позафракційний нардеп Михайло Головко був відсутній під час голосування. Загалом, після першого читання депутати розглянули більше 4,5 тисяч поправок до закону. Ухвалений виборчий кодекс ще не буде діяти на позачергових парламентських виборах 21 липня. Він набуде чинності 1 грудня 2023 року, розповів народний депутат від партії «Самопоміч» Руслан Сидорович. Для нас важливо, щоб це було вже для наступної, для формування наступної 10-ї виходячої каденції. Проте до моменту проведення наступних чергових парламентських виборів наступне скликання буде мати аж більше ніж вдосталь часу для того, щоб внести відповідні зміни і підкоригувати той кодекс. Ви будете свідком, що цей законопроект ущербний. Він буде предметом розгляду в Конституційному суді. Це якщо підпише президент. Я принципово за те, щоб працювали на виборчих процедурах, щоб вибори виходили повз мажоритарної системи. 2 роки тому Верховна Рада ухвалила в першому читанні проект виборчого кодексу. Він передбачає можливість обирати депутатів за відкритими списками, тобто щоб виборець голосував не за партію, а за конкретного кандидата на пост народного депутата. До розгляду у другому читанні парламент перейшов 6 червня. Близько 200 членів дільничних виборчих комісій області взяли участь у навчаннях, які відбулися сьогодні в Тернополі, повідомив експерт з виборчого законодавства Віталій Лисюк. За його словами, навчання організували спільно із Центральною виборчою комісією і Міжнародною фундацією виборчих систем за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Подробиці у сюжеті. Це зал Палацу культури «Березіль». О 10-й годині тут зібралися члени дільничних виборчих комісій 5 округів Тернопільщини. Перед початком навчань їх інструктують пожежники, працівники поліції, представники відділу Державного реєстру виборців. З питань пожежної та техногенної безпеки членів дільничних виборчих комісій інформує Володимир Солотвінський. На кожній виборчій дільниці під час підготовки до виборів з числа працівників виборчої дільниці повинна бути визначена особа, відповідальна за пожежну безпеку, яка буде чергувати і слідкувати за станом пожежної безпеки в дільниці. Кожна виборча дільниця повинна бути забезпечена двома евакуаційними виходами. Також на дільниці необхідно встановити два вогнегасника. Керівник відділу Державного реєстру виборців Ірина Бурда розповідає, як забезпечити голосування виборців на дому. Згідно нашого закону, вони мають повне право написати заяву, і щоб члени дільничної виборчої комісії прийшли до них додому. Навчання членів дільничних виборчих комісій проводять експерти з виборчого законодавства Андрій Дудкевич та Віталій Лисюк. Ми проводимо навчання для членів дільничних виборчих комісій. Швидкоплинність виборчого процесу ставить особливі вимоги до членів дільничних виборчих комісій. Вони повинні, які були сформовані зовсім недавно в комісії, повинні швидко освоїти ази, освоїти виборчі процедури та якісно їх виконати у відповідності з дотриманням вимог законодавства. Наша задача – вичленити ті статті закону, вичленити ті вимоги закону, ті виборчі процедури, котрі вони будуть виконувати, мої колеги, впродовж декількох наступних тижнів.
тижнів, два тижні, і відповідно навчити їх, як це робити правильно, щоб не було порушень, щоб було прозоро, відкрито і чесно, щоб завтра їм було не встидно дивитися в очі своїм колегам. Секретар дільничної комісії номер 145 Ірина Макар розповідає, передвиборчі навчання відвідує у сьоме. Я хотіла би повторити, скажімо так, ті знання, які є. І от мене цікавило, якщо, наприклад, людина, яка переїхала, має відкріплення, чи вона може голосувати і до за народних депутатів до Верховної Ради, і за мажоритарників, чи тільки суто по одному бюлетеню, бо ми знаємо, що буде два бюлетені виданих. Далі хотілося б ще раз процедуру послухати проведення виборів народних депутатів. Ну і дізнатися щось нове. Тарас Циганюк у складі дільничної виборчої комісії вперше. Для мене цікаво побувати на цьому засіданні, дізнатися багато нового, права, обов'язки членів виборчої комісії, як повинно проходити вибори, як підготувати дільницю до виборів. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. За словами голови окружної виборчої комісії номер 163 Юрія Гумана, під час цьогорічної передвиборчої кампанії такі навчання в Тернополі відбуваються вдруге. Перші провели для членів окружних виборчих комісій. В Тернопільській області Центр виборчком сформував 5 округів, створено 1182 дільниці, повідомив речник Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. Тим часом у поліграфкомбінаті показали, як виглядатимуть бюлетені на позачергових парламентських виборах. Нині вже надрукували 84% від необхідної кількості. Про це повідомив директор підприємства Юрій Онищенко. Коли планують завершити друк усіх бюлетенів та який їхній цьогорічний розмір? Дивіться далі у сюжеті. Ось цех, на якому друкують бюлетені для виборів 21 липня. За словами директора державного підприємства «Поліграфічний комбінат України», друк усіх бюлетенів планують завершити не пізніше, як за 7 днів до дня голосування, відповідно до законодавства. Для друку бюлетенів буде витрачено майже 14 мільйонів аркушів захищеного паперу. Ми порахували, якщо скласти всі бюлетені, які будуть віддруковані один на один в одну стопку, то її висота буде дорівнювати висоті найвищої вершини Африки Кіліманджаро – 5 кілометрів 895 метрів. Тут цех цінних паперів, де відбувається фінішна обробка бюлетенів. Саме сюди надходять вже віддруковані, віднумеровані аркуші. Тут вони розрізаються, перераховуються і упаковуються відповідно до рознарядок Центральної виборчої комісії. Виготовлення одного бюлетеня у загальнодержавному виборчому окрузі коштує 4 гривні 20 копійок. У мажоритарних залежно від формату вартості – від 2 гривень 28 копійок до 4 гривень 68 копійок. Бюлетені мають 8 ступенів захисту і друкуються на папері вітчизняного виробництва. Один із багатьох видів захисту, який є в цьому бюлетені, ми можемо побачити тут, на цьому приладі. Будь ласка. Для голосування в багатомандатному окрузі бюлетень буде завдовжки 60 сантиметрів. В одномандатних округах розмір залежатиме від кількості кандидатів. На сьогодні найменша кількість кандидатів – 5, це 188 виборчий округ Хмельницький. І найбільша кількість кандидатів – 46, це 133 виборчий округ Одеса. Найменший бюлетень до 6 кандидатів буде 20 сантиметрів, найдовший – до півсотні кандидатів – 80 сантиметрів. Прізвища розміщуватимуться в алфавітному порядку. У разі повного збігу прізвищ, імен та по батькові кандидатів в одному окрузі розміщуватимуть за віком. Для кожної дільниці бюлетені замовляють із запасом. Тарас Обістянович, Ігор Якубчик, новини. За словами начальниці відділу Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірини Бурди, в Тернополі 176 340 виборців, які мають виборчу адресу. Позачергові парламентські вибори, на яких вони зможуть проголосувати, відбудуться 21 липня. Сьогодні президент України Володимир Зеленський звільнив голову Гусятинської райдержадміністрації Віталія Батога, Заліщицької адміністрації Бориса Шепітку, Лановецької РДА Юліана Сіранта, Монастириської адміністрації Степана Бойка, Підволочиської Бориса Онищука, Підгаєцької Аллу Колодницьку і Чортківської райдержадміністрації Оксану Чайчук. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. Причина звільнення – закінчення строку повноважень попереднього президента. Нагадаю, 9 липня президент звільнив
4 посадовців – Людмилу Юськів з посади голови Борщівської районної адміністрації, Ігоря Яворського з посади голови Зборівської районної державної адміністрації, Юрія Ништу з посади голови Теребовлянської районної державної адміністрації та Олександра Похилого з посади голови Тернопільської районної державної адміністрації. У Тернополі вбили 48-річного чоловіка. Це трапилося вчора в будинку на вулиці Подільській, повідомив сьогодні речник Нацполіції області Сергій Крета. За словами слідчої Нацполіції області Адріани Слободян, вбитий тимчасово мешкав у будинку разом із підозрюваним. Розповідає, поліцейські з'ясували, що суперечка виникла через заборгованих 800 гривень. Виявлено ліжко, на якому речовину світло-бурого кольору. На 10 липня 2019 року близько 16 години в чергову частину Тернопільського відділу поліції надійшло повідомлення лікаря бригади швидкої допомоги про те, що по вулиці Подільській виявлено труп чоловіка з ознаками насильницької смерті. Виїздом слідчо-оперативної групи на місце події з'ясовано, що власник вказаного будинку разом із своїми знайомими розпивали спиртні напої. В ході цього між власником будинку та його знайомим виник конфлікт через гроші. В ході вказаного конфлікту підозрюваний, утримуючи в руці ніж, наніс ним декілька ударів по тілу потерпілого. Очевидцем вказаної події став один із компаній, який вибіг на вулицю та попросив мобільний телефон у перехожого, з якого і викликав лікарів швидкої допомоги. За словами Адріани Слободян, підозрюваний у вбивстві перебуває на обліку в психоневрологічному диспансері. Його затримали біля залізничного вокзалу працівники управління карного розшуку. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового утримання. Вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу. Цей факт внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». За це передбачено позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. І поки що у мене все. Більше новин дивіться вже у підсумковому інформаційному випуску о 18:30. Дочекайтеся.